Slovenia woman. Yep. It's always with the soup. Cheese jars. What about this? Ну, а вас вітаємо з днем народження, тим часом. Дуже дякую. То як ми маємо, поділитися? Я буду я хочу дуже бачити. Божого благословення. Я вас поцілую на Бог. Високо Преосвященнейший владико митрополит, високо Преосвященнейший єпископ Даниїл, з великою радістю Святая Катедра Святої Тройці приймає присутній вас з великою радістю, радіють усі наші парафіяни і цю працю, яку хочемо показати для вас, для нашої церкви, цілої церкви в Америці, яку ми цінимо дуже велику ціну, любов'ю, щоб наші парафіяни не тільки в Нью-Йорку, а цілу Америці були в єдності, у любові, у вірі, щоб любили один одного, щоб брали приклад, ту приклад, як Ісус Христос дав, любити один одного. Шануйте один одного, цінуйте один одного. І цю працю, яку ми вам хочемо показати, ви бачили і бачите, нашими ремонтами, які наші люди підтримують, багато людей, які працюють задармо, без ціни, і вони це люблять для Бога. Просимо сьогодні, щоб ви молилися за цих людей, які люблять цю парафію, які цінують, щоб ви молилися за болящу Олю, яка буде йти на операцію, за всіх болящих, і щоб молилися за наших парафіян, за наших маленьких парафіян, тому що їх майбутність, ця їм пару тижнів назад або місяць, які ми тому років назад навіть не було думки, що колись прийде той час відкрити садочок для дітей. Тому що парафіяни старші відійшли, молодші не було, але прийшов час і парафія росте на ваші, з вашими благословення і з вашими молитвами. Прошу вашого благословення. Дякую дуже. Нам наша радість бути з вами сьогодні і брати без причин. Ми приїхали, щоб відвідувати і бути присутні з вами і з вашими парафіянами. Неправда, я маю одну причину, що я прийшов, щоб пізніше поговорити після служби про це. Але ми такі раді, коли ми чуємо, що церква постійно відкрита. І люди з цілого світу прийдуть на будній день. Тільки увійти в церкві, помолитися і подивитися на таку красу і стати ближчим до Бога. То ми вдячні вам і вашій парафіальній родині, що ви так створили нову церкву тут і відкрили її двері до всіх, що шукають Бога, що тікають від бур'я цього світу, їхнє життя. І нехай Господь благословить вас, і будемо згадувати ваші попередники, настоятелі Святого Храму, і всіх основоположників і фундаторів, і парафіян Святого Храму. Христос серед нас.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Ей буде. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Отче. Отче. Дайте, дайте. Нехай Господь благословить вас. Нехай Господь благословить вас. Премудре станьмо Божно. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, вам благословити. Слава Ісусу. Thank you.
Божий, подивись на виноградник оцей, і утвердиш його, і завітайте його, бо ж його насадила провинція твоя. Святий Боже! Святий Боже! Святий кріпкий! Святий безсмертний! Відправився в Єрусалим до апостолів,
що перед мною були, а пішов я в Аравію і знову вернувся в Дамаск. По трьох роках потім пішов до Єрусалиму побачити Кифу, і в нього пробув днів 15, а іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Послання до Галатів святого апостола Павла Христоня. Доброта, милість, віра, закону нема на таких, а ті, що Христові Ісусові тіло споживають, а споклянь, коли дужо жертвото й духом ходимо, не будемо хвалитися недарам один до одного. Не завдимо один одному. Браття, як людина впадає, як і проти, то ви духовні прийняйте та також духом ласкові. Сам себе, хто не вибувався йти, постій, правді один одного, і так виконувайте закона Христова. На людей своїх.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Хлопці, Христос посеред нас. Хлопці, Христос посеред нас. Христос посеред нас. Тільки казак. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Thank you.
Єпископа Даниїла, завжди пусть час на віки вічні. Священство ваше нехай задає Господь Бог у царстві своїм, завжди пусть час на віки вічні. Амінь. Високопреосвященнішого митрополита Антонія, первоєрарха Української православної церкви Сполучених Штатів Америки та місцеблюстителя Української православної церкви в Австралії, Новій Зеландії, Західній Європі та усій діаспорі, нехай задає Господь Бог у царстві своїм завжди нині повсякчас і на віки вічні. Святу Українську Православну Церкву, Вселенського Патріарха нашого Варфоломея І і владику нашого Преосвященнішого Єпископа Даниїла, і увесь єпископат Української Православної Церкви на Україні і всіх православних архієреїв по цілому світі, нехай поміни Господь Бог у царстві своїм. Боголюбивий, богомережений край наш американський президент Уорія Двіцької всі людського, і боголюбиву, богомережену матір нашу Україну, президенту Уорія Двіцької всі людності, нехай поміни Господь Бог наш у царстві своїм. Почесних і повинні забутних фундаторів і доброчинців і прихожан святого храму цього, настоятеля його, Тодора з родиною його, і всіх священнослужителів, що тут стоять і моляться з нами сьогодні, і семінаристів, і прислужників, і всіх членів церковного хору, і церковної управи, і сестрицтва, і церковної школи, і всіх прицерковних організацій, нехай поміни Господь Бог наш у царстві своїм. Всіх воїнів наших, що служать по цілому світі, охороняючи нашу державу, нехай поміни Господь Бог наш у царстві своїм. Вас і всіх православних християн, нехай поміни Господь Бог у царстві своїм. Завжди нині повсякчас і на віки вічні. Нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця,
і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Піднесімо серця. Піднесімо подяку Господеві. І Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, амінь. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов нас від грішників спасти, між якими я перший чи перша. Ще вірую, що це саме причисте тіло Твоє, і ця сама чесна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі помилуй мене і прости мені провини мої вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудно започаститися святих Твоїх тайн на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Вечері Твої тайної, Сину Божий, причасником, причасницею мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе, пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не посудження буде мені причасти святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слуга Божий Данилко, очищається по чесному тілу і крові Господа, спас нашого Ісуса Христа. Слуга Божий Денис, очищається по чесному святого тіла, Господа, спас нашого Ісуса Христа. Боже, коли
дитя Боже, у нас тут є? Ріна, ага. Ще раз прочистую святого Тихака. Боже, у нас тут є. Дитя Боже, Боже, як тебе звати, хотів казати, як ти називаєшся? Антончик, спокійне життя вічне. Це маєш час, Антончик, це маєш? Молодець, ви також можете. Слава Божий, Володимир, прощайте, як просто у святого тіла, і слава Божий, спаси, що Ісуса Христа. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови нас, ніддя Твоє. Thank you.
those who bless you and sanctify those who trust in you. Save your people and bless your inheritance. Protect the fullness of your church. Sanctify those who love the beauty of your house, glorifying them in return by your divine power, and do not forsake us who hope in you. Grant peace to your world, to your churches, to your priests, to those in public service, to our God-loving and God-protected country, the United States of America, and to our God-loving and God-protected ancestral homeland, Ukraine, to the members of this holy temple, and to all your people. For every God and perfect gift is from above, coming down from you, the Father of lights, and to you we give glory, thanksgiving, and worship to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and to the ages of ages. Церква запропонувала нам послухати уривок із Євангелія про воскресіння Ісусом Христом сина вдови з міста Наїна. Нас вражає, як євангелист декількома словами зумів описати великі горе жінки. Виносили померлого єдиного сина у матері, а вона була вдова. Самотність, яка вона страшна. Господь змилосердився над нещасною і сказав: не плач. Ми теж часто кажемо скорботним близьким нам людям: не плач. Але, дорогі мої, наше слово і слово Господа нашого Ісуса Христа мають різну силу. Слово Господа несло радість, про яку радаюча мати навіть не мріяла. Ісус Христос підійшов до гробу і сказав: юначе, тобі кажу, встань. І мертвий піднявся, сів і почав говорити. Всіх присутніх охопив страх, і всі прославляли Бога, кажучи: великий пророк постав між нами, і Бог відвідав нарід свої. У чудесах Христових, дорогі мої, відкривається багате і вражаюче нас відношення Бога до нашої землі і до нас, людей. І з однієї сторони, його співстраждання не тільки здатність любити і бажати ніби зовні, але співстраждати разом із нами, глибше нас, тому що він бездонню глибокий, пережити страждання, скорботи і часом жах нашого земного буття. У сьогоднішній розповіді ми чуємо, що шкода стало Христу тієї матері вдови, яка втратила єдиного сина. Шкода, боляче, тому що не для того створив він світ. Не для того народжувався чоловік, не для того мати привела його в світ, щоб передчасно він помер.
всій милості Христові, цьому співстражданні Христа, здатності разом із нами страждати нашими стражданнями, відкривається один із сторін Божого ставлення до нас і до світу. Але з іншої сторони, всі ці чудеса, все це піклування, турбота про світ, чи не говорить про те, що для Бога також дорогою є земля, так само, як для Нього дорогим є небо. Ми завжди думаємо, що Бог ніби відірваний від землі, про Бога Небесного. Ми завжди думаємо, що Бог ніби але це не є правдою. Земля для Нього є без кінечного дорогою. Один із отців церкви казав, що ім'я Отець має більше значення і більш правдиво говорить про Бога, ніж слово Бог. Тому що слово Бог вказує на відмінність, на відстань, на те, що ми і Він є розділені природою, святістю. В слові ж Отець вказується близькість і спорідненість. Це надзвичайне явище, дорогі мої. Воскресіння юнака є прообразом майбутнього воскресіння усіх померлих. Господь зробив це чудо не тільки заради того, щоб утішити скорботну матір, а також для утвердження нашої віри і надії на загальне воскресіння людського роду. І ось у Христі Христом Бог нам відкривається як Отець. Ніщо земне для Нього не є байдужим, не є чужим. Він сотворив небо і землю так само. І Він так само живе земним і небесним життям. Спочатку творчою любов'ю і керівництвом, а потім самим воплоченням Слова Божого. Земля і небо з'єднались. Бог і творіння стали рідними один одному. Ми стали для Бога своїми, і Він став свій. Христос за людською природою рідний для нас. Він нам брат, і відношення Боже до землі повинно бути і нашим відношенням. Пильною, зрячою любов'ю повинні приглядатися до долі землі. Діла Божі на землі перевершують усе, що ми можемо звершити. Все, що ми можемо надіятись створити, сотворити. Та однак у нас і через нас Він творить діла по істині божественні. Будемо про це пам'ятати, браті і сестри, і радіти, що наш Спаситель Ісус Христос переміг смерть і всім нам дарував майбутнє воскресіння. Треба піклуватися про те, щоб ми воскресли на радість і життя вічне, а не на сором і страждання вічне. Пізнаємо самі себе і зрозуміємо, що кожен із нас має свого мерця, тому що через безліч щоденних гріхів у нашому живому тілі знаходиться мертва душа.
це дійсно так. Бо Ісус Христос назвав деяких живих людей мертвими. Він сказав одному чоловікові, який хотів іти за ним, але спочатку мав намір поховати батька. І Христос відповідав, залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти іди, проповідуй царства Божого. Це дійсно так. Кожен грішник має мертву душу, яка може загинути навіки, не припиняючи свого існування. Грішна душа перебуває в постійних страшних муках. Цю мертву душу може воскресити лише Ісус Христос через віру і покаяння. А оскільки ми постійно грішимо, то потрібно постійно таємно каятись перед очима Божими. Через покаяння мертва душа воскресає стільки разів, скільки грішних сердечно кається. Це означає, дорогі мої, що людина може кілька разів на день вмирати і завдяки покаянню від усієї душі і серця стільки ж разів воскресити із мертвих. Писання святого апостола Павла каже, скільки разів упадеш, вставай і спасешся. Який безцінний, великий дар отримали ми від Бога. Віру нашу і покаяння перед Богом. Через віру і покаяння ми щоденно оновлюємося, оживлюємося і примиряємося із Богом. Нема числа нашим гріхам. Нема числа і милості Божій у прощенні грішників, які відверто каються. Духовне воскресіння незрівняно вище за воскресіння тіла. Тут на землі воскресає від смерті для життя вічного безсмертна душа, а не тліне тіло. У сьогоднішній розповіді ми чуємо, як Спаситель воскресив, повернув життя земного, долучив до земної трагедії і радість людини, котра пройшла через неї і тепер від неї спочила. Христос повернув людині життя тимчасове, бурне, складне, щоб вона у цьому житті творила. Не просто животіла, а творчо жила і діяла. Нам теж дано, дорогі, якщо тільки ми цього забажаємо щирим серцем, якщо тільки ми докладемо до того творче і деколи хресне зусилля повертати до життя людей, які для цього життя померли. Людей, котрі втратили надію і продовжують існувати, але більше не живуть. Людей, котрі втратили віру у Бога, в інших людей, віру в себе, і котрі живуть у мороці і відчаї. Нам потрібно, дорогі мої, повертати до життя тих, котрі життя втратили, для котрих залишилось одне мертве, сіре, тьмяне існування. Цим ми діємо разом із Богом. І повернути людині віру у себе, віру у людину, віру у Бога, віру у життя так само важливо, як повернути її до життя
подібні до того, як звершив чудо Христос. Амінь. Ми приїхали тут сьогодні, дорогі брати і сестри, бо це для нас, єпископів нашої Святої Церкви, є спеціальний день. Ми оголосили на собор нашої церкви майже місяць тому. Я забув свої папери знову, що я, слава Богу, що я маю технологію, що я можу ще читати трохи від мій телефон. Собор єпископів творили про нову програму благодійники нашої Святої Української Православної Церкви. Ця нагорода буде надана тим особам, як духовенству, так і вірянам, котрі все своє життя присвятили церкві і своєю діяльністю стали прикладами для інших. Ця нагорода буде проводитися щороку і надаватися не більше 5 осіб, чия присвята буде очевидна для кожного із нас. І 5 номінантів були цього року. І ми, котрі отримали медальйони із іконою святого Андрія Первозваного, основоположника Христової Церкви на Україні, і словами «Великий благодійник» і наперед, і ззаду, і з надписом «Продовжуйте справу святого Андрія Первозваного». І наступні особи, які були присутні на собор, отримали цю нагороду. Перший – протопресвітер Василь Яхів, довголітній голова консисторії і засновника табору для церковної школи. Омелянсько-Ципець довгі роки служить як господар у нашій церковній центрі, скарбник нашої консисторії і ще далі, і далі. І третє, що було присутні на собор, Надія Мирчук, того літня президента об'єднаних сестриць нашої Святої Церкви. І непросутній був доктор Анатолій Лисій, що раніше цього року, на жаль, упокоївся в Бозі. І остання особа, що ми вирішили шанувати і цим нагородом, є парафіянка вашої парафіальної родини. Пані Валентина, прошу, пані Валентина, щоб вона прийшла. Пані Валентина, довгі роки була голова об'єднання Української православної сестриць, Української православної церкви, член Ради Митрополії, декілька строків. Засновник та спонсор благодійного фонду родини Кузьмич через сестрицтва і парафіянка катедри Святої Тройці на вулиці Брум-стріт у місті Нью-Йорк. Пані Валентині, я хочу від щирого серця не тільки в імені собору єпископів і всіх вірних нашої Святої Церкви, і всіх членів об'єднання сестриць, що ви керували скільки, я не знаю точно скільки років, але до 18 років. Але я хочу особисто від себе подякувати вам, бо останні 28 років мого єпископства ви завжди були присутні для мене. І коли ви бачили, що мене турбує, чи чули, що щось іде погано в мого життя, чи що завжди перша особа, що дзвонила до мене, пані Валя, тільки щоб сказати і пригадувати мене, що вона молиться за мене.
І то є найважніше в мого життя. Я дякую вам від щирого серця. І немає. То ви, мій син, ще знаєте, від коли буде, я мушу сказати. Ми були в Філадельфії, у собор. Я була перший раз на соборі. А ви, як священник, сиділи переді мною. І ви мали кучеряве волосся блін. І мій син мав то саме. І я думала, що то Юрчик. І так взяла вас за плечі. Ой, о, то не Юрчик. Приємно, приємно. Я дуже, як дуже вдячна. Пані Валентино, від імені собору єпископів. Від імені собору єпископів, пані Валентино, дозвольте нагородити вас оцією пам'ятною медаллю, котра говорить благодійник Української православної церкви Сполучених Штатів Америки або Great Benefactor of the Ukrainian Orthodox Church of the USA. І ззаду, звичайно, є напис також і церква пам'ятник, котра знаходиться у South Bamburg, New Jersey. Пані Валя, ви не достойні, туди ніхто не достойний. Нехай Бог благословить. О, дай, Господи, мир, здоров'я, раби Божі, валі народи, ідені родини, збережи, нануї, благі літо. Вітаю вас, і це велика радість для нас. І я ся доручу до того моменту пані Валії, як вірний отець приїхав із Румунії на цю парафію. Майже нічого не знав, майже нічого не знав. І це родина, яка була, яка дала мені життя, і родина. Я пригадую Царство Небесної доці, яка завжди говорила словами: «Отче, тримайтеся, і буде добре». Я пригадую слова, сьогодні як владика молився під час служби, каже, поле широке, робітників мало, сійме, щоб мали що збирати, і буде дуже добра жнива. І ще одне, я маю бажання в сьогоднішній час, тому що наш владика Антоній перший раз справить як митрополит у нашій катедрі. І я би пригадав той момент, коли ми правили у Єрусалимі на гробу Господньому. Владика як вийшов від служби, майже годину, це 2 години, люди стояли перед нього, і він благословляв кожного з вас. Підійдіть. Благословіння владики – це благословіння Господа нашого Ісуса Христа. Не підійдіть до вашої хати без цього благословіння. Підійдіть до наших владик. Бачите, з яким щирим серцем вони просять Бога, що ми мали спокій у нашому житті, миру, любові. Дякую вам, владико, тому що вони мені дали лише 3 хвилини, я майже вже 5. Я вас вітаю, вітаю усіх присутніх, запрошую у залю, вітаю отців, які
прийшли, брали участь сьогодні, кожен з нас. Всього найкращого здоров'я, в мирі, у любові. Подай, Господи, мир, здоров'я нашим владикам, отцям і всім присутнім, і збережи нам і благі. Це було один з найсвятіших хвилин мого життя, коли ми були запрошені служити літургію у гробі Господнього, де престіл був вставлений в середині гробу Господнього. І туди, як тут ви бачите, тут у вівторі, коли священники підуть з боку, і вони споминають своїх родичів, своїх приятелів і тих, що ви хоч викотили їх пам'ятати. І вони казали, ви можете робити свої пам'ятки, пам'ятання владико. А я сказав, де стіл? І він каже, там, у гробі. І зараз там, де Христос лежав, сидів чашу і дисвос, і ви можете стояти на колінах. Я вам скажу, дорогі, як я вмирав ту хвилину, то було б з радістю, що так сталося. Але що сталося пізніше? Літургія почалася у півночі. І було там присутні тисячі людей. Бо катедра Воскресіння є велика, велика катедра. І гріб Господнього є зараз перед церквою, ще також у годинці. І тисячі людей були. І як я прийшов на великий вхід із чашою, і владика Теодосіс, грецький єпископ, що там провадив службу, виказав владику, робіть і по-англійському, і по-українському. І коли я почав говорити по-українському, я чув між людьми. І після служби вони прийшли і до мене. Мені взяло, може, 20 хвилин від гробу Господнього назад до престолу в катедру. Може 20 хвилин, 30 хвилин більше, бо люди прийшли, всі українці. Що казали, що ми ніколи не думали, що ми будемо чути свою рідну мову тут, у Єрусалимі, коло гробу Господнього. Зворушливі хвилини. І ми владико провадить наступного року тур знову до Святої Землі. І я вас запрошую, будьте в контакті з ним, коли побачите в православному слові, чи почуєте від вашого настоятеля, і ідіть з ним. То є щось, що ви ніколи не забуваєте у вашому житті. Тому що ви всі, майже всі, я думаю, прийшли під чашою на благословення, на після причастя. Ми не будемо робити цілування Христа сьогодні. Замість того я запрошую вас всі, що тут присутні в церкві, прийти вперед, щоб ми могли робити співати. Is for life, is for life, is for life, is for life, is for life.
прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, по цьому часу і на віки вічні. Thank you.